Депутати Івано-Франківської обласної ради звернулися до Європейського парламенту з вимогою переглянути свою резолюцію, зокрема її 19-й параграф. Це було зроблено на позачерговій 36-й сесії обласної ради. Нагадаю, після присвоєння звання Героя України Степанові Бандері президентом України Віктором Ющенком, Європейський парламент ухвалив резолюцію, в якій євродепутати висловлюють стурбованість щодо присвоєння такого високого звання провіднику Організації українських націоналістів. І сподівається, що нове українське керівництво перегляне рішення, прийняте попереднім главою держави. До речі, ініціаторами внесення в резолюцію параграфу щодо Степана Бандери були німецькі та польські депутати. Звернення депутатів Івано-Франківської обласної ради буде також надіслано президенту України Віктору Януковичу та до Верховної Ради. Ми скажемо, що Бандера – злочинець, ми заперечуємо власну сучасну незалежність України. І це заперечення є боротьби не тільки Бандери як символа нації, як символа тієї провідної частини українського суспільства, яка стала на захист інтересів української держави. Коли Ющенко розпочинав шлях до Європи, вони казали, ми єдині, кого вас підтримуємо. А коли настало питання інших інтересів, зараз починають згадувати про проблеми Бандери, який для них був проблемою. Ця проблема нам зрозуміла чому. Сьогоднішня Росія, сьогоднішня Польща, яка стала ініціатором ось тої резолюції Європарламенту і яку підтримала Німеччина, ще один спадкоємець німецького Третього Рейху, сьогодні воюють проти Степана Бандеру. Це доля кожного колоніального режиму, а доля кожної постколоніальної нації і держави – показати світову історію своїми очима, а не очима колонізатора.